Швед Мартін Йоханссон приїхав в село Афанасіївка, що на Снігурівщині, яке підтопило внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції. Каже, вдома будував політичну кар'єру, але в 2022-му вирішив стати волонтером Operation Aid і поїхати в Україну. Ми почали з польського кордону і далі починали все східніше. Зараз ми працюємо у Херсонській та Миколаївській областях. Як довго я планую залишатися в Україні? Не запитуйте мене, запитайте Путіна. В Афанасіївці вдруге. Щоб дізнатися про потреби людей, з місцевими жителями зв'язувався волонтер Святослав Спатар. Всі три дамби, що з'єднували село з суходолом, затопило. Гуманітарну допомогу доводилось тягнути човном. Перевести волонтерів зголосились українські військові. Привезли будівельні матеріали, продукти харчування, одяг, 1500 літрів води. Також привезли лопати, граблі, щоб люди могли собі розчищати територію і відновляти свої будинки. Проте підпливти до берега не вдалося. Відтак разом з місцевими жителями, які прийшли по допомогу, утворили живий ланцюг, аби відвантажити привезене. Тетяна каже, вдячна волонтерам. Допомога на тому березі була кожен день і до ночі. Ми носили це води багато, продуктів багато, вещей багато, всього багато. Ну, нам же ж хату ж ніхто так же не верне. Все ж воно там затопилося. Ну, це ж як почалось у нас із 7-го числа. Вода почала дуже швидко прибувати. Ну, як я допустим, не винесу ні диван із хати, нічого, я його не потягну. Показує пошкодження свого будинку. Ось бачите, як можна тут його відремонтувати, коли воно все мокре, все валиться. Це вже не перше підтоплення, говорить староста Василь Хомко. В 1985 році через повінь в Афанасіївці постраждали три будинки. Але зараз через підрив Каховської гідроелектростанції наслідки набагато серйозніші. В Афанасіївці 75 будинків було затоплено. Зараз нагальна потреба – це відкачування води із підвалів і затоплених будинків. Ми своїми силами, де є мотопомпи, відкачуємо. З Афанасіївки було евакуйовано 180 людей. В селі ж залишається близько 120 жителів. Проте, за словами посадовця, ситуація покращується, вода спадає. Зокрема, це видно по одній із дамб, біля якої перед переправою свої автівки залишили волонтери. Стан, який її, той, ми вже не знаємо, адже наші дамби, вони земляні, тільки облицьовані бетоном і плитами. Тому вся внутрішня частина може бути зруйнована, підмита. Після роздачі гумдопомоги на Снігурівщині волонтери Operation Aid планують вчергове відправитись гуманітарною місією в постраждалі населені пункти Херсонської області. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.